Основною проблемою міста нинішні владці називають постійну нестачу коштів. Але дев'ятикласник Андрій Петруцький, попри свій юний вік, вказав на один із реальних шляхів її вирішення. Андрій, видно, він аналізував виборчі програми багатьох кандидатів. І, видно, він частенько все-таки ходить містом і дивиться, що щодо відбувається. І тому він звернув увагу на ті пункти, доходні частини бюджету, які можуть наповнювати скарбницю нашого міста. У нас є такий сегмент, як пляжно-оздоровчий відпочинок. І я б його розвивав би, навпаки б там, пропагандував би, щоб підприємці будували нові розважальні заклади, і це б могло поповнити бюджет міський. Попри найвищу похвалу та перемогу у конкурсі, Андрій не впевнений, що в майбутньому хотів би стати мером. У свої 14 він розуміє, що це надзвичайна відповідальність. Не знаю так, це треба думати. Не знаю, може, хотів би стати. Але це дуже відповідальна місія, це дуже треба бути освіченим, це треба вивчитися спочатку. Роботу черкаських учнів оцінювало компетентне журі, кандидат на посаду міського голови Петро Чернявський та журналіст газети «Черкаський край» Володимир Лимаренко. Окрім Андрія, організатори конкурсу високо оцінили роботи ще 15 учнів. В кожній школі було визначено переможців. Так, наприклад, у 19-й перемогу отримав учень 9 класу Віталій Сухомлин. Серед учасників творчого конкурсу у 22-й школі найкращою визнали роботу шестикласниці Амалії Варданян. У своєму творі вона піднімала соціальні проблеми міста. В своєму творі я написала про те, як я хочу зробити Черкаси трошечки різноманітними, щоб трошки вони були чистішими, щоб якщо люди, які не мають роботи, щоб знайшлася робота, більше їм забезпечували зарплатню, щоб вчителям було добре. У кожній школі автори найкращих робіт отримали цінні подарунки та відзнаки за участь у конкурсі і активну суспільну позицію. Крім того, твори переможців буде опубліковано на сайті громадської організації «Черкаси – твій дім». Але всі без винятку твори вразили організаторів та журі своєю глибиною. Ніхто з них і не сподівався, що діти настільки переймаються проблемами рідного міста. Ми з вами живемо не тільки в себе вдома. Ми з вами в більшій часті свого життя живемо в місті, і нам дуже приємно, що у вас ще з молоду формується таке небезрозлічне бачення міста і проблем міста. Петро Чернявський переконаний, що з таким підростаючим поколінням місто просто приречено на успіх та процвітання. Результати цього конкурсу всі наші сподівання не просто виправдали, а значно перевершили. Ті роботи, які ми почитали, побачили, що за кожною роботою стоїть справжній патріот міста. А головний суддя творчого конкурсу зазначив, що більшість учасників, якщо не змінять свої погляди, з часом сміливо можуть претендувати на власні кабінети у мерії. Прийде час, невеликий час, і хтось із вас, можливо, навіть і більшість з вас, пов'яже свою долю з нашим містом, прийде у міську владу, і якщо він буде виконувати те, що він сам думав, те, що думала ця людина, то наше місто стане не просто містом успіху, а це буде найкраще місце на землі. Подібні конкурси, на думку організаторів, корисні не тільки дітям, а й чиновникам усіх рівнів. Дитяче мислення не заангажоване політикою. Світ вони сприймають не через призму різних партій, а таким, як він є. Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, Вікка, новини.